Україна поряд із Філіппінами, Сомалі та Перу втрапила до списку небезпечних країн для журналістів. Цей перелік нашу країну включила Міжнародна федерація журналістів. За 10 місяців цього року від нападів в Україні постраждали 88 медійників. Як цьому запобігти, міркували на парламентських слуханнях. Законотворці анонсували, незабаром ухвалять новий закон про медіа, а в Генпрокуратурі буде створений спеціальний підрозділ, який опікуватиметься розслідуванням таких злочинів. Своїх колег, народних депутатів та урядовців слухала наша кореспондентка Леся Головата, і вона на зв'язку зі студією. Лесю, вітаю тебе. Тож, чи знайшли спільну мову сьогодні представники першої та четвертої влади? Вітаю, Аню. Уперше за останні 10 років журналісти зібралися під куполом Верховної Ради для того, щоб поговорити про базові засади нашої професійної діяльності. Це фізичну безпеку. Адже лише за цей рік правоохоронні органи відкрили 187 кримінальних проваджень за злочини проти медійників. Кожного п'ятого дня нападають в Україні на журналіста. Окрім того, залишилися нерозслідуваними резонансні вбивства. 19 років тому вбили головного редактора «Української правди» Георгія Гонгадзе, і силовики досі не можуть дати відповідь, хто це зробив. У липні 16-го року від вибуху у своїй машині загинув Павло Шеремет. Досі немає жодного підозрюваного у цій справі. Також цього року вбили черкаського журналіста Вадима Комарова, який розслідував злочини чиновників місцевих, і наразі кримінальне провадження лише розслідує. Утім, не лише фізичні атаки турбують журналістів, є так звані вишуканіші методи впливу. Скажімо, іноді правоохоронці намагаються дізнатися джерела інформації, так званих інформаторів, які надають ті чи інші дані журналістам-розслідувачам. А із останніх таких, просто навіть тяжко підібрати слово, але кричущих фактів, це тоді, коли Андрій Портнов, колишній очільник адміністрації Віктора Януковича, який повернувся до України після того, коли журналісти радіо «Свобода» з програми «Схеми» проводили розслідування щодо його пов'язаності із теперішніми представниками влади, на своїй сторінці у Телеграм оприлюднив паспортні дані водія знімальної групи, що є грубим втручанням і в роботу журналіста, і в особисте життя. Як на це реагує і журналістська спільнота, і законотворці, прошу послухати. Якщо персональні дані водіїв, відданих справі людей, які разом зі мною знімають матеріали, які більшість з вас, напевно, бачили, можна публікувати їх персональні дані, а відповідні органи не реагують за фактом цієї публікації, чи не головний це доказ того, що цей діяч і досі має вплив? Ми закликаємо українську владу та правоохоронні органи притягнути до відповідальності Андрія Портнова і просимо гарантувати безпеку журналістам та співробітникам, які перебувають під тиском внаслідок здійснення професійної журналістської діяльності. Проти оприлюднення будь-яких персональних даних це несумісно з законом. Є відповідна практика вже в роботі Комітету з питань свободи слова відносно миротворця, тому в даному випадку наша позиція відома. Багато говорили про те, щоб підвищити кримінальну відповідальність за злочини проти журналістів. Зокрема, у правоохоронних органах призначать повноважну особу, яка буде так званим координатором між журналістом та урядовцями або ж парламентом. Відомо, що у МВС на цю посаду призначили першого заступника Арсена Авакова Антона Геращенко. Натомість ані ДБР, ані Генпрокуратура своїх кандидатур ще не назвали. Окрім того, Олександр Ткаченко, голова профільного комітету, заанонсував, що вже до кінця року подадуть новий закон про медіа, який з одного боку намагатиметься убезпечити їх, а з іншого буде вводити санкції за недотримання журналістських стандартів. Скажімо, якщо буде зрозуміло, що медіа підіграє на руку Москви або ж показує свою збитковість, відтак може грати на руку тим чи іншим олігархам та виконувати інтереси власників. Окрім цього, у Генпрокуратурі сьогодні не було присутньої Руслана Рябошапки, але новації будуть, там буде створений спеціальний департамент. Прошу послухати пряму мову. Злочини проти журналістів, оскільки це є четверта влада,
мають розглядатися окремо. Принаймні, на рівні генерального прокурора Рябошапки ми обговорювали питання створення спеціального прокурорського підрозділу, який буде розслідувати справи проти журналістів. На рівні міністра внутрішніх справ Авакова про створення спеціальних слідчих груп. Я дуже сподіваюся, що такий підхід дозволить підняти рівень розслідувань на більш вищий рівень. Ми сьогодні поспілкувалися із журналістом Романом Цимбалюком, який вже 11-й рік фактично єдиний представляє Україну на офіційних заходах, його прізвище знають. Державних органів на себе, він сказав, що дотримується законів Російської Федерації, а те, що він говорить правду, це він просто виконує, дотримується журналістських стандартів. Натомість геолокації він не вимикає, і кого він боїться, прошу послухати у прямій мові. Якщо говорити про якісь страхи, боюсь не державних органів влади Російської Федерації, а людей, які дивляться російські телевізори, які час від часу хочуть вирішити українське питання, коли мене бачать. Це мені не подобається. І тому пізно вночі темними закулками я вже не ходжу давно. Незалежно від того, які будуть ухвалені законодавчі ініціативи, один постулат має залишатися для всіх журналістів неухильним. Це якщо виконуєте редакційне завдання і їдете на якусь ризиковану зйомку, тоді необхідно попередити як мінімум двох людей, віддалених один від одного, про місце, де ви будете перебувати.